Віктор Вовк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні громадяни, на зимовій сесії парламентської асамблеї ОБСЄ минулого тижня відбулися спеціальні дебати з питань роззброєння та контролю за непоширенням ядерної зброї. Ці дебати відобразили зростаючу стурбованість світової спільноти можливістю ядерного конфлікту у світі, зокрема в контексті ядерних програм Північної Кореї та Ірану. Як зазначалося під час дебатів, ядерний годинник, що веде відлік часу до ядерного апокаліпсису, повернувся в часи Холодної війни, до позначки 1953 року. У цьому зв'язку, як представник Радикальної партії Олега Ляшка в українській делегації, у своєму виступі я наголосив на необхідності усвідомити уроки історії та нагадав парламентарям з 56 країн-членів ОБСЄ про історичні уроки ядерного роззброєння України, про невиконання зобов'язань за Будапештським меморандумом щодо безпекових гарантій Україні, про фактичний підрив режиму непоширення ядерної зброї внаслідок російської агресії та дискредитацію міжнародного права у цій сфері. Адже після розпаду СРСР Україна успадкувала третій по величині ядерний потенціал у світі, що у 2,5 рази перевищував ядерний потенціал Великобританії, Франції та Китаю разом узятих. Усвідомлюючи екзистенційну загрозу з боку Росії, Україна погодилася здати свою ядерну зброю лише в обмін на гарантії безпеки від головних ядерних держав – США, Великобританії та Росії. Тож агресія Росії проти України насправді підриває увесь глобальний режим на розповсюдження ядерної зброї та спонукає інші держави, вразливі до зовнішніх загроз, розглядати ядерну зброю як легітимний засіб стримування зовнішньої агресії. Який сигнал це посилає Північній Кореї, Ірану та іншим? Адже засадничим питанням Будапештського меморандуму було ядерне нерозповсюдження – найважливіший аспект колективної безпеки у світі. Як взагалі можна ставити під сумнів серйозність і важливість цього фундаментального документу? Хто буде довіряти міжнародній спільноті, коли вона закликає держави, які прагнуть отримати ядерну зброю, відмовитися від цієї мети в обмін на гарантії? Міжнародне співтовариство повинно жорстко відстоювати виконання Будапештського меморандуму і притягнення Росії до відповідальності. Бо інакше міжнародне право у сфері непоширення ядерної зброї буде повністю дискредитоване, як і сама ідея безпекових гарантій як способу запобігання розповсюдженню ядерної зброї. Радикальна партія Олега Ляшка твердо переконана, не можна гратися з питаннями, від яких залежить доля людства. Дякую.